Отримав карантині 8 тисяч гривень, чекає на ревізорів. Різдвяний локдаун для українських підприємців стане справжнім випробуванням. Окрім закриття та скорочення заробітків, доведеться мати справу з контролерами. Про візит останніх у січні дрібний бізнес вже отримує повідомлення. А все через закон для ФОПів, який фактично скасував мораторій. Даніл Снісер розбирався у питанні. Підступна державна допомога. Крім 8 тисяч карантинних гривень, українські підприємці отримали перевірки. На всіх тепер чекає ревізія під час різдвяного локдауна. Так, саме в той час, коли бізнес має затамувати подих і не працювати. Про це у Фейсбуці повідомив член наглядової ради Української ресторанної асоціації Максим Шульдженко. Одночасно з видачею цих 8 тисяч гривень нам прийшло повідомлення щодо проведення комплексної планової перевірки двома контролюючими органами – ДСНС і Держпраці в період з 11 по 21 січня 2021 року. Ні, я не помилився. Саме в ці дати. Так, саме в період локдауна у бізнесу, якому заборонено працювати, якому постановою рекомендовано відправити співробітників на дистанційну роботу, щоб не заражалися. Бізнесу, якому дуже поспішала допомогти держава в останні 10 місяців. А все через закон для ФОПів, який фактично скасував мораторій на планові перевірки. Із документа депутати вилучили норму, що забороняла будь-які ревізії в період карантину. Експерти переконані, у такий спосіб держава вирішила більш ретельно контролювати бюджетні кошти. Разом із тим виявляти підприємців-порушників. Все чесно. Якщо ви хочете з державного бюджету отримати 8 тисяч, ви повинні чітко по закону працювати. Якщо ви працюєте, ну яка проблема з перевірки? Прийшли, да, у вас офіційно працює там 2, 3, 4, 10 людей, нема проблем. Є всі документи, да, ви все сплачуєте, ви платите їм зарплату. Мається на увазі перевірка перш за все вашої господарської діяльності, ну і відповідно ваших людей, які у вас працюють, на яких ви хочете отримати, ну на які отримують 8 тисяч. Утім, отримувати карантинні 8 тисяч бізнесмени не квапляться. За перший тиждень роботи програми по допомогу звернулися близько 300 тисяч підприємців. Таку не надто високу активність експерти пояснюють проблемами в діяльності підприємців. Адже в тіні третина вітчизняного бізнесу. І зайві перевірки можуть призвести, окрім втрати карантинної допомоги, до величезних штрафів. Держава звернулася, ну як би сказати, дивіться, якщо ви вважаєте, що у вас, ви працюєте чесно, платите всі податки, ви звертаєтесь, отримуєте 8 тисяч. Якщо ви, ну, не дуже чесно працюєте, ви просто не звертаєтесь. Не буде перевірок. От така ситуація. А від візиту ревізорів відкараскатися підприємцям, які отримали карантинну допомогу, не вдасться. Навіть якщо бізнес не працює через ковід. Керівники підприємств мають бути на робочому місці в зазначені дати. Інакше доведеться сплатити штраф. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».